У центрі Краматорська поряд із будинком 9 на вулиці Ярослава Мудрого сьогодні знайшли міну. Побачив її двірник, коли прибирав листя та гілки. Місце знахідки близько 8 ранку поліцейські огородили сигнальною стрічкою. Де саме лежала міна, показує двірник Валентин, який її знайшов. Ну, так, за цим грибочком, чуть-чуть далі і лівіє. Ну, так, напротив окошка, почується третього. 7 часов утра, десь. Ну, убирал територію і увидел. Ну, як воно, листя, там, ветки були, ну, сразу так не видно було, так. Потім вже як розчищалося, ну, стало видно в ямочці в такій. Визвали органи. Було встановлено, що це мінометна міна Другої світової війни калібром 82 мм. Вибухонебезпечний предмет буде вилучено, знищено встановленим способом. У разі детонації подібних снарядів радіус дії становить близько 200 метрів та має смертельні наслідки. Саме тому фахівці служби порятунку закликають громадян при виявленні подібних предметів відійти на безпечну відстань та негайно викликати службу порятунку за телефоном 101. Працівники піротехнічного підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій забрали міну з вулиці та обстежили територію у першій годині дня. Далі, розповіла Олександра Кочергіна, її передадуть військовим для подальшої утилізації.